Ja nazywam się Elżbieta Witek, jestem marszałkiem polskiego Sejmu. Będę z Was Elżbieta Witek, ja speaker polskiego Sejmu. Ale dzisiaj razem ze mną przyjechały panie, które są przewodniczącymi parlamentów z wielu krajów Europy. Ale сьогодні разом зі мною приїхали тут пані голови багатьох парламентів Європейського Союзу. Знаєте, сьогодні Україна боронить не тільки себе, не тільки визволяє свою землю і своє право бути суверенною, самостійною державою. Ми сьогодні боронимо всю Європу. І ви знаєте, ми сьогодні бачили багато очей і сльози на очах. Сльози на очах наших жінок, наших дітей, які сьогодні, не дивлячись на те, що їх приймають як своїх, а Польщі треба подякувати за те, що кожна українка, кожна українська дитина почуває себе практично як вдома. Але ви знаєте, всі вони хочуть все одно повернутися додому. І зараз їм потрібна якомога більше адаптація до тих умов, в яких вони зараз є і перебувають тут, в Польщі чи в інших країнах, представниками, які є сьогодні мої колежанки. Перш за все, це культурологічна адаптація, мовна адаптація. Друге, це шкільний освітній процес, який теж потребує деталізації. І також медична допомога, а також безпекова, яка, звичайно, є в нас зараз в Польщі чи в інших країнах.